зараз знаходимося в поліклініці. Наша сімейна лікар звільнилася. І тому ми зараз переукладаємо декларацію. Нам це вдалося. Ми переуклали декларацію. У нас новий сімейний лікар і вже назначені обстеження перші. Документи в руках, все в руках. Направлення на аналізи в руках. Все, друзі. Так що... Да. Ну, коротше, показую вам обстановку, щоб ви мали уявлення. Іди до мене сюди, глядачі хочуть тебе бачити. Оформили вже все, отримали перші направлення на аналізи у нового лікаря, тому що ми зараз уже у нового лікаря. Так, на повне обстеження. Подивіться, яка краса оце. Позасипало снігом все. Коротше, ідемо зараз. Я вже одне обстеження зробила щойно. От, і далі, починаю далі. Ось такий красивий раночок біля нашої поліклініки. І ворони каркають. А сьогодні у нас 18 лютого, середа. Іноді треба відпустити контроль і дозволити собі просто жити своє прекрасне, неідеальне життя. Угу. Поговоримо про це. На кухні 17 градусів сьогодні. Ох, і деньок сьогодні був. Ще хочу вам сказати, що не так все, знаєте, ідеально. По самопочуттю якось відчувається якась чи магнітна буря, чи що. Голова от така, якесь хитання. Ну, значить, я ж вам сказала, що почала вже обстеження. Ну, це звичайні обстеження, щорічні, які я роблю. Справа в тому, що просто поміняли лікаря, тому що наша лікарка, сімейний лікар, звільнилася. І тому ми перезаключили договір. Ви знаєте, що в Україні кожен має свого сімейного лікаря. Ну і таким чином зробили справи. І це зрозуміло, що коли ти переходиш від одного лікаря до іншого, тобі ж треба всі обстеження робити заново. Почали ми це все вже робити, аналізи крові, декілька позицій здаємо і т.д. і т.п. Друзі, але я ж хочу вам цікавенько розказати. Від нашого будинку до поліклініки їхати 2 зупинки. Ми з Колею думаємо, проїдемось на маршрутці, не хотілося йти, тому що -8, не хочеться йти, і вирішили сісти в маршрутку. Маршрутка була бітком, і ми зайшли з Колею, і, звичайно, ми стали біля дверей, тому що, по-перше, нам скоро виходити, по-друге, там не проштовхнешся. Люди отак от один на одному, і ми ж заходимо і стали. І стоїть жінка одна прямо біля мене, і так на мене дивиться отак, і каже: «Ой, ви тут стали, 2 таких великих», і дивиться на мене. А я на неї отак от дивлюсь і кажу: «Ну, не всі ж такі низькі, як ви». І знову, друзі, я ловлю себе на тому, що я аналізую це питання. Зріст жінки. У мене 170. В очах оточуючих я велика. Я завжди така була. Коля мій вище, ніж я. Він теж великий. Мені здається, для мужчини це нормально.
І от вона отак, от, знаєте, і так вона сказала таку інтонацію, і мені так це якось запало в душу. Виходимо з маршрутки ми з Колею. Я Колі кажу, невже ми два таких великих велетня зайшли в маршрутку, що нам навіть жінка сказала, що ми два великих зайшли. Він каже, не звертай уваги. Я кажу, Коля, а ти пам'ятаєш, от коли ми жили в Польщі тоді 2 місяці, так було дивно, от приглядаєшся ж до всіх, тебе оточували великі люди, високі. Ми жили серед високих поляків. І мені здалося тоді, що в Польщі живуть отакі високі люди, як ми. Малих я там не бачила на вулицях. Я бачила там великих людей. Великих жінок, по статурі великих. Все, а це мені каже. І ви знаєте, було б все нормально, якби я не розуміла, що в Україні мене оточують дуже маленькі жінки. Я зараз про жінок. Про чоловіків не хочу говорити, бо буду ображати їх. Їм питання зросту і взагалі розмірів не подобається. Тому я говорю зараз тільки про жінок. Мене оточують малюпусінькі жінки завжди. Який у них зріст? 1,30 м, 1,40 м, 1,50 м? Який? От я йду по вулицях, і я відчуваю себе велетнем, а мій зріст 1,70 м. Розумієте? От. І це у мене був такий зріст уже в 9 класі. Так, в 9 класі я вже була така. І тоді, коли я була дівушкою, такий зріст був непопулярний. Це потім почалися моделі, бізнес модельний, да? Всі вважали, що високий зріст для дівчини – це модельна зовнішність. Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Відбій, слава Богу. Всі вважали, що високий зріст – це модельна зовнішність, це класно. Але моя юність прийшлася на ті часи, коли 1,70 м для жінки – це був великий зріст. І от я пам'ятаю, навіть мамине оточення, 60-ті роки, наприклад, маленькие, миниатюрненькие женщины в париках, нижки иксом, тут вот так, плаття коротенькі до коленок. Оце такий типаж жінок мого дитинства був. Мама в мене низького зросту, у неї 1,60 м, я вважала її завжди низькою. Ну і батько в мене був невисокий. Як для мужчини, 42-й розмір взуття, це, я вважаю, що це середній. Це і не маленький, і не великий. Папа в мене був такий, да. Невисокого теж зросту. Тому, мама казала, що її родня, там в її родні, брат, Володимир, в неї брат був, він 2 метри зростом. Я пам'ятаю дядю Володю, він приїздив до нас на весілля з Білорусі. І мамини родичі такі всі, да, крупнячком. Так до чого ж я веду? Мене так щось це заділо, друзі, не знаю. Щось знову питання зросту. Я ж кажу, я якось ніколи не ображаю людей маленького зросту. Я ніколи їм нічого не скажу. Я пройду повз, просто подумаю, який же я велетень. А вони мені говорять, я зайшла в маршрутку, і мені говорять, які ви 2 великих зайшли. Чому так люди себе ведуть? Чому? Не знаю. І зараз стоїть Одарка. Я збираю колекцію, у мене таких фігурок декілька. І карась в мене є, і майська ніч в мене є, і чого тільки в мене нема. Треба буде вам показати. Дуже красиво. Це вже антикваріат, друзі.
Я збираю. Я ж казала вам, що я хочу повести вас, щоб ви подивилися антикваріат разом зі мною. Так, ця фігурка тут стоїть не просто так. Зараз послухаєте мене і зрозумієте. От. Ну і якось нещодавно я листаю стрічку Shorts, і там мені випадає шортс Лесі Нікітюк, вона показує на Новий рік, вона ставить біля ялинки свої фігурки. Отакі. Виявляється, вона теж антикварні оці фігурки на українську тематику збирає. І все було б добре. І для мене Леся Нікітюк була б Лесією Нікітюк. Якби нещодавно я не подивилася інтерв'ю Гордона, Дмитро Гордон, з Лесею Нікітюк. І Леся Нікітюк чомусь йому дає інтерв'ю російською мовою. Та дівчинка, яка збирає фігурки етнічні, етнографією займається і цікавиться, і взагалі має чудове українське нутро, це так сказано, знаєте, вона має чудовий український пафос, вайб і взагалі оцю самобутність і ідентичність, мені так здається. І раптом дівчинка Леся Нікітюк дає інтерв'ю Гордону, як ви думаєте, на яку тему? На тему зросту. А він це інтерв'ю порізав на шорти, і там навіть шорти у нього є. Коротше, він її запитує. «У тебе такой рост был всегда?» А вона йому каже, да, всегда у меня был такой рост. В 5 класі у меня уже был рост 1,70 м. Друзі, а у мене в 9-му. І після цього я вже не росла. Після 9 класу я не росла. І розмір ноги в мене був 41-й в 9 класі. І мама ще умудрялась мені імпортні босоніжки купувати на танкетці. Тоді були в моді. Ну це я відійшла від Лесі Нікітюк. А Гордон питає, и вот это с таким ростом, вот это в 5 классе. А Леся Нікітюк, да. А ты потом росла? А вона каже, да, росла. Я уже потом сбилась со счету, когда у меня было 1,80 м и выше. А Гордон, о, боже, вот это такой рост. А тебя в школе дразнили. А вона каже, дразнили, буллингом займалися і вообще діти ж вони жорстокі, говорить Гордон. Ну, це мені розказувати не треба. Я працюю з дітьми, я знаю, які діти. Да, вони жорстокі. Вони можуть буліти і не тільки учнів, а й вчителів. Ну, неважно. Так от. А потім Дмитро Гордон каже їй, так, а нога, розмір ноги, а Леся каже, 40-41. Він каже, боже, как с таким ростом? И у тебя была вот эта вот скованность какая-то. Ты вообще вот как? А Леся Нікітюк говорит, ну да, комплекс у меня был по поводу моего роста. І оце так далі. Все інтерв'ю я не дивилася, я так, він же нарізав на шорти, і я дивилася. Знаєте, друзі, я аж заклякла. Я дивлюсь це інтерв'ю і думаю, Леся, а чого ти поперлася, українська дівчина з яскраво вираженою самобутністю? Ти поперлася на інтерв'ю до Гордона і даєш йому російською мовою це інтерв'ю. Що Дмитрій Гордон не перейде на українську. Він не зможе взяти інтерв'ю українською. Мене це так зачепило. Друзі, і оце от історія, що розкрутив Світлану вот эту, Руся in Америка, знаєте цей канал, розкрутив він эту
старую еврейку Светлану, ее дочку Наташеньку, эту Пипоньку. Тобто дав Дмитро Гордон, представляете, ну, журналист с именем, дал жизнь этому каналу. То есть Русю, так сказать, с его контентом поднял наверх, наверх і наверх. То я думаю, що, і щоб ви розуміли, я інколи, от я ж не дивлюсь цей канал, інколи, коли ото шуміха почалась біля них, то я подивилася декілька відео. От. І, значить, Светланка рассуждает. Значит, она рассуждает. А вот, Наташа, ты помнишь вот ту вот красавицу? Вот это она такая пышная, у нее там такие груди, она такая. Так вот, у того с ней ничего не было, она такая и сякая. А я сама собі думаю, ну ви ідеали краси, одна і друга, вот эта Піпонька. Ідеали краси прямо. Тобто нас, крупних жінок, з такими сісями, да, як Світланка сказала, значить, не сприймає суспільство, і такі, як Світланка, не люблять, бо вони ж... Розумієте? Я коли подивлюсь цей Ютуб, Боже, скільки на цьому Ютубі цинізму, крінжа і, ну, откровенного поноса. Розумієте? І якщо ти хочеш, щоб твій канал просувався, ти повинен бути таким, як вони. А не дівчинкою такою правильною, з правильними жизненними позиціями. Це нікого не цікавить. Розумієте? Ілі, якщо ти готуєш на каналі, так готуй з помилками, бо вони часто в своїх рецептах щось таке роблять, не договорюють, не досказують і не дороблюють на камеру, що воно недосконале потім виходить. Те блюдо, яке вони показують. Тобто, ну, слухайте, Ютуб, ну, ділити на 10, значить, треба інформацію, яку ти там отримуєш. Розумієте? Як покажуть рецепти, мама мія, ржаві ножі, негарний посуд. В моєму уявленні, якщо заводиш кулінарний канал, треба, щоб у тебе було круть-верть все. Чудовий посуд, чудове приладдя, всі комбайни кухонні, все це повинно бути, тому що у тебе кулінарний канал. Вона стоїть, ніж ржавий, 200-літньої давності, вона стоїть, заводить канал. Друзі, чи там ще один парніша стоїть, ну, нікакешний, готує з такими помилками. А цей Самваліада, оцей Андрій, Боже, як приготує щось, у нього завжди все недосконале. І я отак собі думаю, це вони, мабуть, спеціально роблять, щоб їх дивилися. Крінжують спеціально, друзі. Нікому не треба вилизана картинка. Треба, щоб люди могли посміятися, написати тобі коментар, свою точку зору, що виправити тебе в коментарі, поплювати на тебе і так далі. От тоді це буде дивитися, тебе будуть дивитися. Розумієте? Ну як, слухайте, ну як відкриєш Ютуб, ну просто хочеться просто інколи плюватися. Ну і на Троєщині, оказується, є Анетта Барсівна. Я про неї дізналася лише 2 дні тому. Ось, Ютуб – велика сила. Листаєш стрічку, там знаходиш. Що хочеш, можна там знайти. До речі, вчора, 17 лютого, був дуже цікавий день. От послухайте, що там було написано в Орнері календарі. Успіх вимірюється не тим, що ви робите, а тим, наскільки вам це подобається. Робіть те, що любите, та любіть те, що робите. Пам'ятаєте, я вам говорила в одному із відео, та не в одному, в багатьох відео я говорила. Я все рівно буду знімати YouTube. Незалежно від того,
скільки мене дивиться персон. 2000, 3000 – це маленький перегляд. А я все рівно буду знімати YouTube. Па-па і до зустрічі у новому відео.